У новий навчальний рік з новими підручниками. Їх отримають учні 4-х та 8-х класів Дніпра. Для молодшої школи за програмою «Нова українська школа» підготували нові книжки, а для старшокласників видання просто передрукували. Школи Дніпра вже отримали підручники з англійської мови та мистецтва. Разом з педагогами книжки роздивлявся і наш В'ячеслав Куліш. Директор школи номер 128 Дніпра обережно тримає в руках нові книжки і не може стримати задоволення. Каже, щойно навчальний заклад отримав підручники з двох предметів для учнів 4-х класів. Вже ми отримали дві позиції – це предмети мистецтва та англійська мова для 4-го класу. І сподіваємося, що до кінця серпня, тобто вже на 1 вересня поточного року, ми будемо озброєні новими знаннями. Нові навчальні посібники, сучасні і з яскравою палітуркою. Предмет мистецтва для учнів 4-го класу. По цій книжці школярі не тільки гарно навчатимуться малювати, а й вивчатимуть музичні ноти і історію України. За словами директора, вибір робили вчителі. На кожен предмет мистецтва англійська мова Міністерство освіти запропонувало по 4 варіанти книжок. Є спеціалісти, які пишуть підручники, і кожного року така армія, вона збільшується і пропонується для вчителів на вибір ці макети. Вчителі переглядають їх і вже потім приймають рішення, за якими будуть підручниками, за якими будуть позиціями вести освітній процес. Ознайомившись, педагоги обрали найкращий, на їхню думку, підручник, за яким і навчатимуть дітей наступні 5 років. У цьому році школи отримують не тільки для початкової школи, для 4-х класів нової української школи підручники, а ще і для 8-х класів. Для 8-х класів це передрук підручників, ті, які пройшли конкурс 16-го року. Чотирикласники отримують нові підручники за 8 предметами – російська, англійська і німецька мова, мистецтво, інформатика, математика, українська мова і читання та «Я досліджую світ». Восьмикласники Дніпра також навчатимуться за оновленими книжками з 14 дисциплін. Наразі школа Дніпра вже отримала 61 тисячу підручників для 4-х класів. Це майже половина від необхідної кількості. Решту навчальні заклади очікують у серпні. Для 8-х класів замовили 147 тисяч примірників. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».